Це насправді велика перемога. І, до речі, до неї доклалися всі, і колишні коаліції, радикали і так далі. Це було прагнення українського народу. Давайте так, не треба применшувати. Це велика перемога кожного, хто був на Майдані зараз. Очевидно, це великий кредит довіри Європейської комісії. Це однозначно. Нам дали кредит довіри і сказали, хлопці, ми таким чином вас готові підтримувати. Нам далі треба не збавляти йти по цьому плану інтеграції з Європейським Союзом.